день, мої любі читайлики. А от мені цікаво, кого ви рахуєте, коли довго не можете заснути? Мабуть, слоненят? А от герой книжки «Ану спи, овечка» рахував? Так-так, овечок. І зараз ми з вами дізнаємось, яка пригода сталася саме з ним. Почитаємо. Данкен любив вечірній перекус і вечірні історії. Любив одягати улюблену піжамку, навіть чистити зуби любив, але тільки пастою зі смаком жувальної гумки. Данкен не любив лише однієї вечірньої справи – лягати спати. Він знав цілу купу викрутасів, але не знав, що мама теж мала декілька трюків. Прочитавши синові улюблену історію на добраніч, мама обійняла його, поцілувала і сказала: «Спокійної ночі, Данкен». Але мені ще треба, проте Данкен так і не придумав, що йому треба, бо у спальні вже було все, що йому могло знадобитись. Тонша піжама, тепліша піжама, склянка води, нічник номер 1, нічник номер 2, теплі шкарпетки, довгі історії, короткі історії. Але я не хочу спати. Спробуй полічити овечок, подала ідею мама. Данкен глибоко вдихнув і налаштувався на овечі думки. 1, 2. Лічити овечок виявилось цікавіше, ніж Данкен собі думав. Усе йшло чудово, і Данкена вже почало блухлити на сон. Коли настала черга 68-ї вівці. 68-ма кашлянула. Просто, можна я поп'ю водички, перш ніж стрибну. Данкен узяв склянку води, яку залишила мама, і присневнув овечці. Коли вівця випила все до останньої краплі, він запитав: «Готова?» Вівця кивнула. Він чекав, коли ж овечка стрибне, але вівця все не стрибала. Вівця 68 подумала, що їй варто трохи розбігтися, але в останню секунду вона загальмувала. А що як підставити стільчик? Ні, так не буде зручно. Певно, треба ще розім'ятись. А може позичити кросівки у вівці 23? Це тривало цілу вічність. Вона не хотіла стрибати. Послухай, сказав Данкен, ти втомилась. Вівця 68 позіхнула і нарешті почимчикувала на другий бік ліжка. Данкен міцно спав. Важка та справа – вкласти когось спати. То якщо, любі, ви не можете довго заснути, то порахуйте овечок. Гарних вам днів!